Сьогодні неймовірно уявити, що 15 років тому лікування ВІЛ в Україні отримувало всього 250 пацієнтів. Коли Альянс взявся за справу, ми почали купувати ліки в 27 разів дешевше, ніж це робила держава. Я пам'ятаю цей момент, коли препарати прийшли в офіс. Іра Борошек, яка працювала в Альянсі, обійняла ці коробки і заплакала. Це були сльози щастя. За декілька років нам вдалося розширити кількість пацієнтів 40 разів і передати їх лікування на державне фінансування. А сьогодні лікування в Україні отримують понад 120 тисяч пацієнтів з ВІЛ.